закривайте сюда. Ну, після першого відділення, скажімо так, вражаюче. Дійсно, ну це дійсно шоу. Скажімо, в Луцьку я з таким стикаюся вперше. Світло, звук, костюми, масовість, взагалі фантазія, ну, вражаюче. І, звичайно, хореографія. Ну, достойно. Мені здається, що це такий професійний рівень і, ну, як, мабуть, на Україні, це можливо навіть і виняток. Цікаво дуже. Представте, будь ласка. Мене звати Богдана Шолудько, я працюю в школі хореографу, маю дитячий колектив. Теж в якійсь мірі займаюся сучасними танцями. Взагалі, ви знаєте, ми дуже багато в своєму житті проїздили на багатьох фестивалях. Ми взагалі дуже часто відвідуємо концерти, їздимо в Київ на хороші концерти, на Цезарію і Вору ми їздили.
ми цікавимося такою культурою і таким мистецтвом. У мене таке враження, що в нас на Західній Україні такого колективу немає. І ми дуже раді і приємно, що до нас в Луцьк приїхав такий колектив. Це дуже рівне, може спокійно гордитися, що немає в нас на Західній Україні такого колективу. І дуже вразили особисто мене, так як я трошки маю щось спільне з вокалістами, ваша вокалістка. Це надзвичайна співачка, і що в Рівно є така співачка, це дуже, дуже приємно. Взагалі, дуже хороші враження. Приїжджайте до нас ще. А Рівень шоу? Рівень взагалі шоу самого? Ага. А Рівень шоу, от ми були з чоловіком колись в свій час в Штатах, ми були на таких шоу. І нам дивно, що в нас з'являються такі шоу, Рівень надзвичайно високий. Світло, майстерність, техніка виконання, музика підібрана, все настільки поєднано і настільки все організовано, і все відпрацьовано, і все чітко, що на такі концерти, здається, ходив би кожен день. Якщо дякую вам. Дуже вам подякую. Представте, будь ласка. Лідія Войнаровська.
Thank you.